Вітаю вас, це тема Дня Крим, в студії Георгій Спасококоцький. Комітет міністрів Ради Європи 11 травня ухвалив рішення про ситуацію з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Росія, своєю чергою, назвала це зазіханням на територіальну цілісність Росії. Про це заявила на брифінгу представник МІД Російської Федерації Захарова. Ну, а Кримсько-татарський ресурсний центр зробив і презентував класифікацію осіб, які відповідальні за порушення прав людини в окупованому Криму. Ну, з цього, власне, і почнемо. З нами на зв'язку Людмила Коротких, менеджер Кримсько-татарського ресурсного центру. Вітаю вас, пані Людмила. Доброго вечора. Давайте почнемо з того, що Кримсько-татарський ресурсний центр – це дуже важливо, що громадська організація цим займається, тому що доповіді громадських організацій вони дуже часто лягають в основу цих досліджень і цих резолюцій, потім в результаті і в ООН, і в Євросоюзі і так далі, на різних міжнародних платформах. Отже, Кримсько-татарський ресурсний центр відмоніторив ситуацію за 2020 рік, за поточний час. З того часу сталося уже і вбивство в Криму. На жаль, ця сумна статистика оновлюється, ну тепер маємо і такий прецедент. Отже, давайте по статистиці, що зараз відбувається в окупованому Криму, як відбуваються утиски прав людини. Ну, якщо казати про поточну ситуацію, то не так давно Кримсько-татарський ресурсний центр представив і презентував щомісячний черговий аналіз порушення прав людини в окупованому Криму за квітень 2021 року. Тут ми маємо стандартні категорії порушення прав людини, тобто це обшуки, це затримання, арешти, проведення допитів, затримання, порушення права на справедливий суд, незаконні етапування та інші окремі види. Також зафіксовані порушення прав у галузі захисту навколишнього середовища і інші. Якщо казати про цифри, то, наприклад, право на справедливий суд зафіксовано 35 випадків порушення цього права, 23 з яких у відношенні корінного кримськотатарського народу. Якщо порівнювати цей показник із показником за березень, то він збільшився. За цей період було подовження терміну тримання під вартою деяким політичним в'язням, відбувалося засідання після проведених обшуків, затримань. Тобто таким чином продовжилася ця негативна практика порушення права, в частності права на справедливий суд. Тобто ми маємо невтішну динаміку і тенденцію до того, що права продовжують порушуватись, і ситуація, вона, на жаль, не покращується. І якщо, як ви вже згадали, якщо враховувати ситуацію, яка відбулася 12 травня, коли внаслідок обшуку, так званого обшуку, який проводили так звані правоохоронні органи на території Криму, на жаль, загинула людина, була вбита людина. І це просто такий випадок за останні роки, якого давно не було, такого брутального порушення, такого нахабства з боку так званих правоохоронних органів. І тому ми очікуємо, можливо, що найближчим часом будуть навіть погіршуватися ситуація, якщо враховувати, що ці органи вони перейшли до такої неприхованої політики вбивства людей. Ну, крім таких, на жаль, вже традиційних для окупованого Крима історій, як незаконні обшуки, арешти, переслідування за релігійною ознакою і так далі. Ну, тепер ще додалось вбивство. Є і такі, на перший погляд, менш помітні історії, але коли, згідно міжнародних конвенцій, ці історії стосуються окупованих територій, це вже порушення міжнародних конвенцій, учасниками яких є, власне, і Росія. І
Уповноважений з прав людини Верховної Ради України Людмила Денисова написала, що під час зустрічі з надзвичайним повноважним послом Королівства Данії в Україні вона порушила якраз низку таких проблем. Ну, зокрема, це посилена роздача в окупованому Криму і на непідконтрольних районах Луганської і Донецької області російських паспортів, фактично нав'язування громадянства, що за міжнародними конвенціями не має права робити країна-окупант. Є факти примусу кримських бюджетників, вчителів брати участь в цій репетиції російських виборів, і відмовитись вони не можуть, що, власне, теж є порушенням прав людини. Пані Людмила, наскільки такі випадки фіксуються і, здавалося б, роздають паспорти, всі вже до цього звикли, да? 500 000 паспортів на Донбасі роздали, там скількись в Криму якусь кількість і так далі. Євросоюз ці паспорти не визнає, тим не менш роздача продовжується. Да? Така от ситуація. Росія захищає російських громадян, виходить. Наскільки вони фіксуються, наскільки вони важливі на фоні незаконних обшуків, арештів і якихось термінів ув'язнення, які дають в окупованому Криму? Звісно, ці всі події вони фіксуються. На жаль, ми не маємо можливості фіксувати абсолютно всі такі випадки, враховуючи їх масовість, враховуючи те, що не завжди люди надають розголосу таким ситуаціям. Що стосується незаконної паспортизації, як ви вже зазначали, це дійсно порушення статті 45 Конвенції про закони та звичаї ведення сухопутної війни, і таким чином Російська Федерація вона ще раз порушує цю норму. Які наслідки це може мати? Ми знаємо, що існують приклади, коли навіть відбувалися заочні провадження, заочні арешти, заочні переслідування громадян України, які вимушено покинули окуповану територію Криму, і їм нав'язувалося без їх відома, видавалися паспорти. Тобто для чого це робиться? Це ще один інструмент для переслідування, який працює, який використовує Російська Федерація і ці так звані правоохоронні органи для того, аби мати можливість переслідувати людей, навіть тих, які не знаходяться на території, яку вони на даний час контролюють. Тобто це створює для них підстави і можливість відкривати провадження, здійснювати розслідування, здійснювати певні процесуальні рішення. Тобто, а як це відбувається? Людина не захотіла взяти російський паспорт, виїхала на підконтрольну Україні територію, а там на якій підставі вони порушують ці справи? Я зараз поясню. Я можу пояснити це наприклад, голови Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандера Барієва, який виїхав ще у 2015 році з території Криму. Точніше, не те, щоб виїхав, він був змушений виїхати, скажімо так, відверто. Так. І, як ви вже знаєте, його заочно заарештували, намагалися оголосити міжнародний розшук. І коли ми мали можливість отримати доступ до цих так званих матеріалів справ, то там також були дані, зазначено, навіть наведені фотокопії паспорта, наче пан Ескандер є громадянином Російської Федерації. Тобто йому видали заочно паспорт для того, щоб Росія його розшукувала, як подавали в Інтерпол, це ж громадянин Росії, видайте його Росії, да? От, мовляв, таким чином. Так, тобто Російська Федерація ще на початку окупації, вона заявила, що абсолютно всі громадяни України, які на момент окупації були прописані в Криму, або постійно проживали в Криму, вони автоматично вважають їх громадянами Російської Федерації. Тобто ніяких особливих підстав для цього у них немає. Тобто вони прийняли це було політичне рішення, вони прийняли його і тепер його наслідують, його виконують. І таким чином, тобто людина навіть не в курсі, що вона раптом стала громадянином Російської Федерації. Звісно, що люди, які проживають в умовах окупації, вони змушені, ми це розуміємо, приймати ці паспорти, які не визнають не лише Європейським Союзом, але й не визнаються і більшістю цивілізованих країн світу. Це проблема для тих, хто отримав російське громадянство, російський паспорт в Криму окупованому, намагаються поїхати в Євросоюз десь відпочити, а там їх завертають, кажуть, вибачте, ми не визнаємо. Ніби люди і не винні, але тим не менш.
Так, звісно, але у громадян України ми знаємо, є можливість отримувати паспорти закордонні і цілком легально здійснювати, користуватися своїм правом. Користуватись перевагами безвізового режиму, дуже зручно. Так, і взагалі правом вільного пересування будь-якою країною, третьою країною світу. Ну що ж, отже, ситуація, до міжнародної ситуації повертаємося. 11 травня Комітет міністрів Ради Європи ухвалив рішення ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Зазначається, що в документі засуджується окупація Криму Росією, що підриває норми міжнародного права і принципи Ради Європи, а також констатує істотне порушення Росією як державою-окупантом прав людини в Криму. Також в рішенні Комітету міністрів Ради Європи міститься заклик до Росії звільнити всіх незаконно утримуваних громадян України, а також зняти незаконну заборону на діяльність Меджлісу кримськотатарського народу. Ну, у відповідь пішли зразу відповіді з Росії. Прес-секретар МЗС Росії Марія Захарова заявила, що Росія розглядає це рішення Комітету міністрів Ради Європи що стосується прав людини в Криму як зазіхання на свою територіальну цілісність і не визнає його навіть в якості рекомендації. Про це сказала Марія Захарова вчора на брифінгу. Також далі пішли там ще заяви якихось кримських чиновників і так далі. Ну, що ж, як це сприймати, поговоримо з Віталієм Власюком, юристом-міжнародником. Вітаю вас, пан Віталій. Добрий вечір. Ну, така реакція МЗС Росії цікава щодо зазіхання Комітетом міністрів Євросоюзу на територіальну цілісність Росії. Ну, цікаві формулювання, фантазія є, скажімо так. Ну, якщо Марія Захарова каже, що Росія вважає, щонайменше ніяк не обов'язковим до виконання всі ці рекомендації, навіть як рекомендацію просто там визнавати не буде. Ну, власне, десь така ж приблизна доля всіх попередніх резолюцій Євросоюзу, ООН і так далі. Європа, видаючи такі рекомендації, вона як? Ніби і не жорстка реакція, реакція є, така, не дуже жорстка. Якось Росію на ізмор беруть оцими резолюціями і рішеннями, чи як? Резолюції – це, скажімо, добре. Я підтримую в цілому ту ідею, що в сучасному світі подібні речі повинні вирішуватися все ж таки дипломатичним шляхом, а не шляхом тупого застосування сил. Тому в цілому те, що Рада Європи тримає курс, в черговий раз нагадує Російській Федерації і всьому світові, що вона визнає Крим суто українським, закликає припинити окупацію Криму. Це добре. Звичайно, цього недостатньо, але добре, що є це. Реакція Російської Федерації, в свою чергу, також абсолютно логічна і закономірна, якщо вони для себе всередині своєї країни, в рамках власного суверенітету вирішують і вирішили, і тримають лінію, що Крим віднині їхній, звичайно, вони будуть говорити для нас абсурдні речі, що, мовляв, от тепер зазіхають на територіальну цілісність Російської Федерації. Могли б взагалі ніяк не реагувати, проігнорувати. Ми, звичайно, це будемо ігнорувати, тому що їхній інтерес в цій справі очевидний, наш інтерес, в свою чергу, також очевидний. Росія могла проігнорувати це рішення Комітету міністрів закордонних справ Євросоюзу. Могли просто не відповідати, а тут... Я що ніяк не можу зрозуміти, все ж таки не можу, це чому Рада Європи не виключає зі свого складу Російську Федерацію. Чому вони не хочуть відмовитися від взагалі діалогу з Російською Федерацією, поки вони продовжують це порушення. Чому? Якісь ж є причини цьому? Є банальні причини, що Російська Федерація, як держава з великим населенням, сплачує чималі внески на діяльність Ради Європи. Але, на мій погляд, все ж таки перша причина – це неготовність європейців, неготовність населення Європи перейти до більш жорсткої конфронтації, повернутися, скажімо так, до холодного світу, заново
Вони не хочуть знову, знаєте, будувати цей мур, який був зруйновано з розвалом Радянського Союзу. Бояться брати на себе відповідальність, скажімо так, за початок нової, я не побоюсь цього слова, холодної війни. Ну, бачите, з одного боку виходить так, що ці Абсурдно достатньо такі м'які дії Євросоюзу, вони не схожі на мюнхенське умиротворення Гітлера там, і так далі. Все-таки трошки жорсткіше там, і чіткіше. З іншого боку, вони все одно не настільки дієві, щоб повністю зупинити Росію. І виходить так, що Росію вони не зупиняють та продовжує лізти в склянку, і все одно справа йде до холодної війни. Абсурд. Так, але тим не менше Рада Європи спирається на думку урядів відповідно, кожної держави-члени Ради Європи, а уряди членів Ради Європи, вони спираються, оскільки це ж демократичні країни, це не як в Путіна царство, вони спираються на думку населення. Населення в Європі, незважаючи на зусилля українських дипломатів, з урахуванням зусиль російської пропаганди, вони все рівно, навіть якщо розмежовують взагалі, в принципі, Росію з Україною, то для них це десь там якісь чужі проблеми, а чого це ми раптом повинні перестати отримувати з Росії газ, що там їм продавати, що там купувати, і взагалі відлишіть нас спокій, ми хочемо далі жити з цим спокійним життям. Тобто, якщо між Першою і Другою світовою війною, раз ми вже зачепили таку паралель, першопричиною небажання європейців, саме французів насамперед, воювати, це було пережити жахіття Першої світової війни, ми не хотіли повторення цього жахіття. Ну, станом зараз ми бачимо повну взагалі апатію і небажання європейців в принципі розмінювати своє сите достатньо життя на вирішення чиїхось чужих для них проблем. Ну що ж, тут висновок можна зробити, тут про пропаганду згадали російську, я так подумав, яка українська пропаганда, от як Russia Today там діє в Європі, наприклад, згадав, що ніяка, в принципі, взагалі з українською пропагандою якось не складається, може і слава Богу, я не знаю. Створили ж цей центр дезінформації, особисто знаю Поліну Чиж, якщо вона мене слухає, передаю вітання, я думаю, що це потрібний крок. І, можливо, таким шляхом ми зможемо теж досягнути якихось певних цілей в нашій інформаційній політиці. Сучасний світ потребує інформаційної політики, виваженої, якісної, ефективної. Якщо ми щось робимо хороше, потрібно про це розповідати, інакше просто будуть вважати, що ми цього не робимо. Дякую, пане Віталію. Ну і повертаючись до покарання винних, принаймні, щоб визначити, хто винен, хто не винен. Треба, ти винен, призначили винним, все. Ні, так не можна. Треба, щоб були чіткі критерії. І от Кримсько-татарський ресурсний центр, звичайно, Кримінальний кодекс України, який там теж визначає певні критерії, але громадські організації йдуть своїм шляхом. І це теж прекрасно. І Кримсько-татарський ресурсний центр представив класифікацію, за якою можна визначити осіб, відповідальних за порушення прав людини в окупованому Криму. От наразі по цьому класифікатору в цей список вийшли вже 166 осіб. Ну і, власне, я хочу запитати у пані Людмили Коротких, яким чином працює цей класифікатор, як він виглядає і кого, власне, туди можна вносити, і вже хто туди внесений. Так, дійсно, буквально вчора ми представили цю класифікацію, але перед тим, як я перейду безпосередньо до роз'яснення і пояснення, як працює ця класифікація, хочу декілька слів зазначити про те, що на початку, перед тим, як створилася ця класифікація, була розроблена методика оцінки ступені колаборації і доцільності запровадження персональних санкцій щодо осіб, які на тимчасово окупованих територіях співпрацюють із окупаційними адміністраціями Російської Федерації. Тобто ми підходили до цього процесу досить послідовно і досить виважено, аби досить чітко класифікувати всі ці події, всіх цих порушників. І ви знаєте, що, як ви вже говорили, зазначали, ми презентували аналіз, і лише за 4 роки було 4950 випадків порушення прав людини, основних прав людини, тобто це не всі категорії, це тільки ті випадки, про які нам відомо. І ось на
підставі цієї методики була розроблена класифікація. На сьогодні вона складається з 9 класифікаційних ознак, з 9 груп. До першої відносяться співробітники ФСБ, тобто наш підхід він базувався на тому, що ми йшли за тим, які органи задіяні до процесу переслідування і порушення прав наших громадян на тимчасово окупованих територіях. І тому перша категорія – це співробітники ФСБ, там ми маємо 60 осіб. На сьогодні це найбільша категорія, оскільки ми знаємо, що більшість справ в Криму, які стосуються політичного переслідування, вони пов'язані із тероризмом або екстремізмом. Да, це центр по боротьбі з екстремізмом, ФСБ і так далі. Так. Тобто, по підслідності це справи, скажімо так звані справи, вони відносяться до сфери Федеральної служби безпеки, тому тут найбільша кількість осіб, яких ми встановили і вже верифікували, і тому, тобто, це має такий вигляд. Наступна категорія, яку ми виокремлюємо, це співробітники Міністерства внутрішніх справ, це дільничі, це слідчі районних відділів, які також на певному процесуальному етапі долучаються до всіх цих дій. Вони там можуть здійснювати огляд місця злочину або ще якісь такі дії, тому вони також залучені до цього процесу порушення і переслідування. Наступна категорія – це співробітники Федеральної служби виконання покарань, і насправді це досить важлива категорія, оскільки саме ці люди відповідають за те, в яких умовах отримуються наші політв'язні. Вони дають або погоджуються, або роблять вигляд, що не помічають, що не надається вчасно та на належному рівні медична допомога. Вони здійснюють процес етапування політичних в'язнів до Російської Федерації, і тому це дуже важлива категорія, але на сьогодні ми верифікували лише 5 осіб, тобто туди входить 5 осіб. Наступна категорія – це співробітники прокуратури, 21 особа, це прокурори, це помічники прокурорів, які підтримують так зване публічне обвинувачення, представляють інтереси держави в суді, і тому вони також відповідальні за те, що відбувається порушення прав наших громадян. Наступна категорія – це судді, 28 осіб, які виносять вироки, які приймають рішення про подовження терміну тримання під вартою або арешт, або оголошення в міжнародний розшук людей, і тому це також окрема категорія. Наступна категорія – це секретарі суду, 23 особи. І чому ми їх також включили до нашої класифікації, виокремлюємо, оскільки це люди, які також стають залученими до порушення прав людини. Але дивіться, в мене зразу перше питання, от я вас перерву, у нас лишилось буквально 2 хвилини. Ви називаєте той порядок в цьому класифікаторі зараз, починаючи від ФСБ, як за мірою провини, і майбутньої відповідальності. Ну, тому що там от ФСБ і суди я б поруч поставив би, а там секретарів трошки нище опустив, якщо це в такому порядку. Ні, хто очолює цей список? Це загальна класифікація, тобто тут насправді просто ж однією лінійкою міряти суддю, який виносить такі вироки, і там секретаря суду або там, я не знаю, там охоронця у в'язниці навіть, наприклад, це різні щаблі відповідальності, мені здається. Звісно, що це різні щаблі, але в будь-якому випадку ці люди, вони причетні до порушення і вони повинні нести відповідальність за те, що вони порушують права людини і порушують права наших громадян. Але ж оцей класифікатор, він передбачає певну методику, щоб ступінь провини буває різним, і не можна всіх однією лінійкою. Якось він передбачає таку опцію? Ця опція, вона передбачається методикою оцінки ступеня колаборації, і звісно, що там буде різний бал. Ми вже її презентували, там найвищі 100 балів можна отримати, і там у кожної категорії буде різний бал, і навіть у кожній категорії, наприклад, якщо брати категорію співробітники ФСБ, там є керівники слідчих відділів, а є звичайні виконавці, які в меншій
ступені мають вплив на процес розслідування. Тому От, я перепрошую, у нас буквально хвилина лишається. Головне питання для тих, хто зараз нас дивиться, а чи є в онлайн режимі така послуга, от людина там підозрює, що ну там суддя якийсь в окупованому Криму думає, чи попав я в класифікатор, чи не попав. А ну попробує забити своє прізвище, там якісь кейси, класифікатор. Ви набрали 100 балів, вітаємо вас з виграшем. Є така опція? Звісно, є на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Це представлено в вигляді тесту. Це є на головній сторінці, в правій колонці можна знайти. Він абсолютно доступний, він доступний для будь-якої людини, яка бажає пройти. Там є 12 запитань, тобто це 12 ознак, які були включені до методики, є варіанти відповіді. І таким чином людина може перевірити або себе, або людину, яку підозрює в порушенні прав людини, і визначити, і прояснити для себе, чи є це порушення. А потім надіслати на сайт «Миротворець». Так, або до Кримськотатарського ресурсного центру ми також обробляємо ці дані. І, власне, ця класифікація, вона вже завтра буде доступна на сайті, буде доступна 4 мовами, будуть списки поіменні, тобто це буде клікабельна діаграма. При наведенні на кожну секцію можна буде отримати список, поіменний список кожної людини. Прекрасно. І сьогодні ми ще обробляємо близько 300 прізвищ і верифікуємо даних, тобто ця база вона буде поповнюватися. Буде розширюватись. На жаль, да. Бо правопорушення продовжується. Дуже вам дякую. Ну що ж, 21 століття, такі цікаві опції. З іншого боку, сховатись від пильного ока не те, що правоохоронців, а навіть громадськості стає все важко. Це була програма «Тема дня Крим». Ну, не знаю, не попадайтесь чи що.